Забіяк років. По-моєму, 10. Підлеглих садового попалися на корупції і проти них відкриті кримінальні провадження. І за 5 років ні один депутат від свободи не був звинувачений в корупції. Бо насправді все це міф і брехня. Міф і брехня. Ви розумієте, наскільки людей, людям обрехали свободу? Немає справ. Чи по землі, чи по майну, де свободівці були замарані і щось би було кримінально. Немає того. Але в суспільстві створили ореол. Ви ж розумієте, чому це робилося? Скомпрометувати свободу в очах людей, щоб потім, коли прийде час, ту владу поставити на місце за їхні злочини, за їхню зраду, народ свободу не послухав. Правильно? Оце НКВД-ський метод. Все старе як світ. Чи бажаєте так? Чи цей проєкт створений партії Садової, який олігарх фінансує? Та Садовий сам олігарх, що ви не знаєте? Садовий сам є заможна багата людина, хоча подейкують різні джерела фінансування його політичної сили. Садовий медіа-магнат, 24-й канал Радіо Люкс, це все його власність. Пане Олеже, чи вважаєте ви, що партія Галичина створена для того, щоб забирати у вас не Галичина, а Галицька партія? От українська Галицька партія – це є дубин Садового. Садовий створив українську Галицьку партію. Знаєте для чого? Бо нібито, хто не хоче за Самопоміч голосувати, може клюне на тему Галичина, так? Він туди, до речі, вони туди позабирали, там цілий пласт туди увійшов, купа пластунів, що мене дуже дивує. І от починають теребити оту сепаратистську тему Галичина. Галичина. Не Галичина, товариство, а Україна наша. І тут в тій ситуації, щоб ви розуміли, коли, наприклад, в Дрогобицьку міську чи обласну раду Львівську зайде Самопоміч і Галицька партія, це буде одно й то саме. Вони будуть однаково голосувати. Тобто вони просто під іншою личиною створили іншу політичну силу. Ота як регіонали, опозиційний блок, Наш край, Відродження, там ще якісь там подстворювали, дібито замилити очі людям. Так, чи вважаєте ви, що завтра створиться партія Буковина? Ну, я вже на це відповів. Сепаратизм не може бути. Ми його не схвалюємо. Пане, не хочеться, що ваша партія більш активніше брала участь в розкритті корупційних дорог, чи захищала інтереси громади. Погоджуюся. Погоджуюся. Олеже. І наш місцевий лідер, будь ласка, робіть такі справи. Так, дорогі друзі, не гнівайтеся, не гнівайтеся. Я хочу вам представити зараз наших свободівців, де ти не скочу, наших кандидатів, просити вашої підтримки. Отже, ви знаєте, вибори специфічні, за новими правилами буде купа, я думаю, фальсифікацій, тут будуть крутіші, ніж всі часи, які ми переживали, ті вибори, але все таки. Зразу вам хочу сказати, партія серйозно очистилася, ми за рік часу виключили 1100 людей, я не пам'ятаю, що вам казав, що 1100 людей з партії ми виключили. Ми дуже серйозно віднеслися до тих помилок, які в нас були, і ми проаналізували ці помилки. І я сподіваюся, ви це відчуєте. Отже, до Львівської обласної ради. Перший номер «Свобода» йде в списку до Львівської обласної ради бюлетень. Як будете мати бюлетень до обласної ради, це буде номер один ВО «Свобода». Перший номер, тобто той, який гарантовано стане депутатом у випадку перемоги, у нас йде Руслан Кошулицький. Екс-віце-спікер парламенту. Людина, яка взяла на себе відповідальність на звичайно складний час. І коли йому прийшла повістка служити у війську, він не шлангував, як то кажуть. Він пішов в воєнкомат, і його призвали, і пішов служити рядовим сержантом. І 3 місяці на фронті відбував. Я, чесно кажучи, цього не розумію. Людина, яка мала доступ до державної таємниці, відправили рядовим на фронт, ну, хоча він пішов. І знаєте, чому пішов? Він сказав, щоб ніхто не казав, що свободівці уникають і, скажімо, не йдуть служити. У нас і так більше 1000 в легіоні свободи зараз. По Дрогобицькому району, хоч це є різні адміністративно-територіальні одиниці, ми висуваємо з 6, там є 26 округів, і по 6 округах ідуть наші свободівці. В бюлені буде писати.
написати так. Перший номер – це Українське об'єднання «Свобода», дужка Руслан Кушулинський, номер перший, а далі один з шести, залежно в якому окрузі ви мешкаєте. Отже, нині діючий депутат Львівської обласної ради, виборчий округ 37, Осип Мамка. Осип, ти є чому? Немає. До речі, він балотується в нас на посаду Бориславського міського голови. Він йде по 37-му окрузі. Далі, по 38-му окрузі йде наш свободівець 2009 року, керівник Дрогобицької районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Дрогобицької районної ради Роман Урбан. Прошу. Це, я так розумію, яка твоя частина? Тобто Магор – це Бориславщина навколо, а в тебе серединна частина. Так. Ага, Магор на зустрічі з вами. Ну добре. Так, 39-й округ. Руслан Станчук. Руслан Дійке. Руслан є наш партійник 10-го року. Він є депутат Дрогобицької районної ради, приватний підприємець. Друже Руслане, а ваш? Медельнична зона, так? Це на території. Це 39-й округ, хто мешкає, будь ласка, підтримує. 18-й округ. Наш волонтер, практичний психолог в Вищому професійному училищі 19 міста Дрогобича, Оля Мадмицяк. Прошу, пані Оля. Це в нас 18-й, це вже Дрогобич, так? Стебник. Стебник і частинка Дрогобича, що біля стебник. Оля Мадмицяк, прошу. 19-й округ. Голова Франківського районного осередку Спілки політичних в'язнів України міста Львова. Людина, яка в партії є вже 10 років. З 10-го року це депутат Львівської обласної ради Юрій Зірченко. Прошу, пане Юрію. 19-й округ Дрогобич, це що? Так, шановні кандидати, а ну ходіть сюди. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Ходіть сюди. На сцену, на сцену, на сцену, тоді сюди, щоб вас народ бачить. Так, 20-й округ. Викладач Національного університету Львівська політехніка Марта Красуляк. Прошу, Марта, тоді сюди. Тоді, будь ласка, сюди. Оце наші шестеро кандидатів в депутати до Львівської обласної ради від Дрогобичини, які пропонує сьогодні «Свобода». І я, до речі, до вас просив потім, щоб кожен буквально кілька слів для громади. Чи є якісь запитання, товариство? Може, прошу.
мене має бути зустріч в Жовкві. Не знаю, чи туди доїду. Доїду. Ні, там в 4-й годині там почне Кошулинський зустріч, так що десь до 5-ї я доїду. Я хочу вам дуже подякувати, шановні доброчани. Мені завжди хотілося сюди приїхати. Ну, по-перше, це є місто моєї мами. Теж. Тут народилася мама моєї дружини. І завжди з задоволенням сюди приїжджаю і набираюся енергії. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Не гнівайтеся, що на всі записки не відповів і ще не зміг з вами поспілкуватися так, але знайду обов'язково ще нагоду і якось до вас приїду. Ми українці, ми на своїй Богом даній землі, і ми обов'язково з вами переможемо. Слава Україні! А зараз я дуже прошу послухати наших свободівців кандидатів. Прошу, Олег, прошу. Все. Слава Україні! Дякую!